Оскільки ця зустріч була першою в районі, люди спішили поділитися усіма своїми проблемами та розповісти про наболіле. Говорили про соціальну проблематику, комунальне господарство. Серед іншого торкнулися теми селищного будинку культури, зокрема малої кількості приміщень та покращення побутових умов під час занять відвідувачів гуртків. Проблема основна – це в нас дуже багато колективів, і в нас дуже тісний графік, у нас маленьке поміщення. Звісно, глобальна проблема – це поміщення увеличити, тому що у нас навіть по вихідним приходиться займатися людям. І, звісно, енергоносителі, мається в виду теплозбереження, це вікна поміняти і кришу, те, що я вже говорила. Ну, всі проблеми, і соціальні проблеми, і воспитательні проблеми, і воспитання підростаючого покоління, і воспитання культури підростаючого покоління, то, звісно, матеріальні проблеми. Проте найголовнішою темою зустрічі стала розмова про газифікацію. Оскільки вирішити це питання самотужки райгородок не зможе, Олексій Азаров визначив для себе його першочерговим. Основні проблеми в районі – це, безумовно, проблема газифікації. Це ми будемо рішати. Є вже пакет документів в Києві. Я буду зустрічатися з руководством «Нафтогаза», з руководством Міністерства енергетики і буду розмовляти з ними, щоб Славянський район був в пріоритеті, в пріоритетних планах газифікації. Початок знайомства зі Слов'янським районом покладено. Як запевнили представники громадської ініціативи «Наш регіон», подібні зустрічі з Олексієм Азаровим відбуватимуться регулярно. А сам лідер організації готовий приділяти максимум часу проблемам району та брати безпосередню участь у їх вирішенні. Роботи будемо. Будемо їздити по району. Буду старатися спілкуватися з кожним чоловіком, наскільки це можливо, виділяти багато часу, вивчати проблеми і старатися їх вирішити.